Друзі, усім привіт! Зараз я хочу з вами розглянути модні снікерси для хлопчика від бренду Garners. Модель трішки завищена. Тут дуже цікава комбінація кольорів та матеріалів. Виготовлені вони із шкірозамінника, текстилю та гуми. Добре фіксують ніжку за допомогою ручки та імітації шнурівок. Всередині вони м'які. Сезонність таких снікерсів – весна та тепла осінь. Підошва тут досить цупка, розрахована для активних ігор дитини та прогулянок. Тому, якщо вам сподобались такі практичні та стильні снікерси, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб не помилитись розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую усім за увагу!